НАТО докладають усіх зусиль, аби вирішити суперечки з Росією перемовинами і не допустити військового конфлікту. Це заявляє генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Що ми зараз бачимо навколо України, це нарощування військової присутності Росії. І це підкреслює важливість підходу НАТО до Росії. Стримування і оборона та змістовний діалог. І саме це ми і робимо. Ми проведемо зустріч Ради НАТО-Росія в Брюсселі. Це важливі зусилля для того, щоб спробувати вирішити суперечки політичним шляхом і запобігти військовому конфлікту. І ще одну думку додамо. Кремль не має права висувати умови, погрожуючи російськими танками. Про таке вже заявила віце-прем'єр-міністрка України з питань європейської інтеграції Ольга Стефанішина теж під час брифінгу у Брюссель. Давайте почуємо. Сьогодні моя мета – внести ясність у розуміння ситуації на кордонах України, включаючи імплементацію положень Мінських угод і нормандського формату. Ми вважаємо, що це неприйнятно, щоб агресор висував умови, підкріплюючи їх танками. Андрій Шкілі з нами, це політичний експерт з Франції. Пане Андрію, здравствуйте. Наші вітання. Пане Андрію, чи чуєте ви нас? Так, я чую. Пане Андрію, а яких результатів і як ми зрозуміємо, що успішною була ця зустріч? Ну, тому що зустріч з Єнсом Столтенбергом – це, звісно, дуже круто. Але результати, якими реальні мають бути для того, щоб в Україні зрозуміли, о, да, в цьому разі ми були успішні. Ну, дивіться, не початок бойових дій Росії проти України, це вже буде успішний результат, однозначно, тому що це є метою властиво діалогу, який започатковується між Сполученими Штатами і Росією, на вимогу Росії, і під її, абсолютно згоден, під її дулами танків, Сполучені Штати вимушені проводити діалог з тою країною, з якою би з цього приводу, в іншому випадку, Сполучені Штати би діалог ніколи не вели, та ще з питань безпеки вести діалог з країною, яка є непередбачуваною і свою непередбачуваність демонструє з значною частотою і наполегливістю. Тому продовження діалогу, продовження перемовин, це буде, ну скажімо, якщо не успіх для України, то це буде відтермінування атаки російської на Україну і дасть можливість підготуватися краще до атаки, яка радощі пізнається все ж таки відбудеться. І ці перемовини, я впевнений, нівелюють ось цю гарячу, тобто фронтальну атаку. Це може бути, швидше всього, зведеться до імітації війни з боку Росії для того, щоб, ну, скажімо так, потрафити виборцям, потрафити громадянам, які прагнуть помсти війни з Заходом чи з Америкою на території України, і, ну, може, і навіть за Україну. Але в будь-якому випадку перемовини краще, ніж війна. З іншого боку, Україна мусить скористатися цим шансом, який дається, і домовитися з Сполученими Штатами в першу чергу про купівлю систем ПВО. Немає великого спротиву в Сполучених Штатах, не діють і не будуть ніколи діяти на Сполучені Штати жодні вето країни, яка повністю залежить від російського газу. Німеччина, вона вся її економіка залежить від російського газу, тому вето Німеччини не будуть діяти ні на Францію, ні на Сполучені Штати. Інтенсивніше Україна має розвивати стосунки з Францією щодо забезпечення летальною зброєю французькою. Французький авіапром літаки чекають замовлення від України і готові його розглянути у вигідний для України спосіб. Просто це треба артикулювати, озвучити і офіційно, ну, спочатку, звичайно, в двосторонніх перемовинах, а потім і офіційно. І залучити пізніше навіть до цього діалогу Сполучені Штати, щоб визначитися, які літаки для України будуть оптимальними. Тобто вести діалог про оборону України не тільки на словах, не тільки в підтримка словесна є зброєю, що дуже важливо. Бо, наприклад, французька преса цитує і французькі глядачі, вони практично одноголосні у тому, що російські вимоги щодо НАТО і Сполучених Штатів неприйнятні, і ця неприйнятність властиво ілюструє позицію Росії. Росія шукає не діалогу, а причини початку бойових дій
з Україною. Це зміна, яка відбулася буквально на очах. Зміна риторики французьких оглядачів, французьких ЗМІ, які раніше, ну і зараз, звичайно, ніхто не каже про будь-які гарячі дії між Україною і Росією. Треба перемовини дипломатичною мовою, але позиція Росії оцінюється абсолютно в інакший спосіб. Для Франції Україна стає сусідом, добрим сусідом, а Росія перестає бути навіть сусідом поганим. Це вже квартирант, який не розглядається в найближчій перспективі як партнер в системі економіки європейської чи безпеки. Це вже фактично озвучують навіть ті видання, які поселяють певний політичний спектр, які прийнято було завжди вважати проросійськими чи тими, які так романтично ставляться до Москви, до Росії. Пане Шкіль, це зміна відчутна, і її треба Україні інтенсивно використовувати. Пане Шкіль, а як ви прокоментуєте заяву французького президента Еммануеля Макрона про стосовно того, що протягом наступних тижнів, так, двох, якщо я не помиляюся, необхідно провести зустріч у нормандському форматі, мовляв, будуть Франція та Німеччина ініціювати. Тут з 19-го року її при всіх, так би мовити, максимально різних змінних не змогли її організувати. Де гарантії і в чому полягає впевненість, що протягом наступних тижнів вдасться це зробити? Ну, властиво, президент Макрон озвучив таку загальну позицію. Більш конкретно це озвучили французькі МЗФ, які заявили, що Франція, Німеччина і Україна готові до нормандської зустрічі. Чи підтримає цю готовність Росія, буде залежати від Москви. Тобто тут властиво ця заява Макрона була продиктована тим, щоб продемонструвати, що три країни з чотирьох учасників нормандського формату готові до діалогу, не готові тільки одна країна. Бо ця країна виставляє попередні вимоги для того, щоб зустрітися. А жодна інша, тобто Франція, Німеччина і Україна, таких вимог не виставляють. Це добра позиція Франції. Її треба озвучувати просто інтенсивніше і розпосюджувати Україні для того, щоб продемонструвати, що заяви Росії про те, що Україна не виконує якихось мінських домовленостей, це дурниця, тому що три учасники з чотирьох вважають, що не виконує мінські домовленості. Саме Росія. І це озвучує найвища французька влада. Ну, я думаю, що німецька, може, не найвища зараз озвучує, але впевнений, що звідти там не йде негативний сигнал щодо проведення зустрічі з Берліном. Тому зараз це треба використати. І я впевнений, що буквально за кілька днів, може, за тиждень, Франція озвучить те, що і так ми це чудово розуміємо, що Росія зірвала проведення нормандського формату, до якого готові були три лідери держави.